Грицю, Грицю, жартівлива народна пісня. Грицю, Грицю, до роботи, в мене порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят, в мене ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, я не здужаю робити. Грицю, Грицю, рубай дрова, кахи, кахи, нездоровий. Грицю, Грицю, печи хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б тут сісти?